Шокуючу знахідку у під'їзді в чорній сумці першою виявила пані Марта. Жінка прокинулася від плачу дитини. Ну, я бачила через вікно, що йшла жінка. В нашу сторону до тієї ялиночки йшла, сюди щось несла, розумієте, такого. Згорблена була, дуже була висока, капюшон на голові, темне пальто. І потім пішли там, де я казала, де вона йшла тими дорогою, то і пішла в ту сторону, і все. Ну, вона сюди йшла. Дуже тяжко йшла, розумієте? Нерівна, а така йшла. Я ще думала, може вона, знаєте, з чимось там, що з неї. Чи з роботи йде, бо ні, то не наша жінка, не з наших домів. Тут я живу, і в 6:30 у мене маленька дитинка, хлопчик, рік і 2 місяці, встав молоко, я йому йшла робити, і в під'їзді я почула плач дитини. У мене була мисль така, що якась жінка п'яна напилася, заспала з дитиною. Боялася виходити сама в під'їзд. Я збудила чоловіка, ми вийшли, і там стояла сумка. Відкрила сумку, бо вона була прикрита, відкрила сумку, побачила дитину. Немовля було роздягнуте та холодне. Температура тіла у хлопчика була 32 градуси. Жінка викликала швидку, дитинку забрали у пологовий, де йому надали своєчасну допомогу. Дитина абсолютно здорова. Лікарі переконують, у пологових Хущини це немовля не народжували. Повинна була просто перев'язана. Перев'язана, у нас накладаються спеціальні клейми після народження. Тобто і по всіх відділеннях, по всіх роддомах по сучасному ставляться креми. Тобто перев'язані не проводять. Проводяться тільки, якщо вдома можливо, я так думаю. Про матір Зозулю нічого не знають поки що і поліцейські. Однак розпочали кримінальне провадження та просять небайдужих допомогти знайти горе-породіллю. А тим часом громада міста вже долучилася до допомоги. Дитині збирають необхідні речі. Памперси, засоби гігієни, вологі серветки, шампунь, одяг теплий. Хлопчику вже дали і ім'я. Він Мартін, адже знайшли його 25 грудня, а за церковним календарем – це День Мартіна. А медики кажуть, що вже озвалось багато охочих, які б хотіли всиновити дитину. Телефонували сьогодні, мені з Ужгорода одна жінка телефонувала, ще знайомі там казали, що вони б хотіли усиновити, але цей процес не проходить зараз у роддомах, воно проходить тільки після проходження всіх етапів. Однак надії знайти рідну маму дитині поки не покидають. Протягом місяця матір шукатимуть, згодом же немовля, ймовірно, потрапить у будинок-інтернат, де і визначать його подальшу долю.